Мой батеньку цвет зав'язав у небі лосвіт. Моя мать зора рано замуж отдала. Рано замуж отдала у чужу чужину. У чужину, у великую сім'ю. Охатая сім'я вся вечерать почела, а мене молоду відправляють по воду. По воді цуньку йшла, то як пчолочка гула. І з воді цуньки йшла, прислуховувалася. І з воді цуньки йшла, прислуховувалася. Не щовчення шамотить, маті сину говорить. Ох, син ти мой син, чого жонку ти не б'єш? Чого жонку не б'єш? Їю треба свой вік жить. З'єю треба свой вік жить, малий діток покормить. Ой, вже все. Може, води? Ні, ні, ні. То, може, перекажите на слово, що там далі? Постомилися. Ну, где-то хлеба соли заробить, не где-то покормить, Ну, и все. дивися, що є тоді.